Слухай, дорогий, там записочка, коротше, бери. Що? Мені дали штраф за те, що 160 кілометрів дорога не стояти. От ти мені скажи, дорога, як ти ще могла розогнатися до 160 кілометрів? Ну ви ж тьолка якась до мене йде, а Нанди ганяв на Мерседесі. От і я газанула 160 кілометрів в час. У нас машина лише йде на 90-х. Як ти могла розогнатися до 160 кілометрів в часі? Що попали? Як ти взагалі так можеш? Русський